Скажи привет. Привет. У вересневих постах соцмережі Facebook Яна Чистякова повідомила про рішення Запорізького апеляційного суду не на її користь та про свій страх втратити маленьку доньку. Зізналась, боїться, що після оскарження рішення суду першої інстанції колишній чоловік може потайки забрати у неї дитину. 14 липня були задоволені усі вимоги, в тому числі, які були визнані незаконними. Та зобов'язано мене передати дитину батьку у негайному порядку. Зараз нам з дітьми доводиться ховатися. Відібрати доньку можуть співробітники тієї ж самої приватної організації, яка за останній рік стежила за мною. За щасливим збігом обставин мені вже двічі вдалося уникнути викрадення доньки ще й до рішення апеляційного суду. Хоча в рішенні суду немає чіткого припису відібрати в мене дитину, а лише передати, приватні організації не будуть в цьому розбиратися та можуть відібрати в мене доньку ще й до остаточного рішення Верховного суду. Запорізький апеляційний суд, за словами Яни, не взяв до уваги висновки місцевих органів опіки та піклування, де зазначалось, що матір'ю створені гідні умови для гармонійного розвитку дитини в Україні. Апеляційним судом міста Запоріжжя не були прийняті до уваги найважливіші факти по справі моєї доньки, а саме те, що вона є громадянкою України, та цього в рішенні суду вказано не було. Не прийнято до уваги те, що дитина є повністю адаптована, та це є логічний факт, який суддів не цікавив, а саме те, що дитина від народження лише 5 місяців знаходилась на території Мексики, і вже більше 2,5 років на постійній основі вона проживає в Україні та повністю адаптована. Розлука дитини з мамою в 3-річному віці спричинить для неї непоправну психологічну шкоду. Нагадаємо, понад рік Карлос Едуардо Сото Тревіно у судовому порядку намагається забрати у колишньої дружини запоріжанки Яни Чистякової їхню спільну дитину. Запорізький підрозділ Українського міністерства юстиції спочатку запропонував жінці добровільно передати доньку до іншої країни. Потім наполягав на цьому через суд. Цьогоріч, 10 січня, Орджонікідзевський районний суд Запоріжжя відмовив чоловіку у задоволенні його позову. Маленький Мішель на той час було майже 2 роки. Країна Україна цим рішенням довела, що кожна дитина, незалежно від її статі, раси, політичних поглядів, може бути захищеною в Україні. Це рішення є дуже важливим для нашої країни, незважаючи на ставлення Головного територіального міністерства юстиції до цієї справи. Мені дуже важко коментувати. Я дуже вдячна нашому українському правосуддю за чесність та справедливість. Дуже вдячна, що моя грудна дитина залишиться зі мною в Україні. Та, звісно, батько має права бачитися з донькою, ніхто не перешкоджає, не забороняється його право піклуватися, спілкуватися з донечкою. Я довольна. Дякую українському правосуддю. Запоріжанка Яна Чистякова познайомилась з Карлосом Едуардо Сото Тревіно через шлюбну агенцію. Старший за дівчину на 20 років чоловік обіцяв відкрити для неї у Мехіко приватний бізнес. Забравши дитину від першого шлюбу з собою, Яна виїхала до Мексики. Там вони з Карлосом одружилися, народилася спільна дитина. Пізніше їхні стосунки погіршилися. У цей час захворіла мати Яни, і сім'я виїхала до Запоріжжя. Невдовзі подружжя розлучилося. Яна з дітьми залишилася в Україні. Чоловік звернувся до Міністерства юстиції Мексики з вимогою видати йому маленьку доньку, яку нібито незаконно вивезли до України. Зараз учасники процесу чекають на дату першого судового засідання у Верховному суді України. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.